Донеччина. Тут продовжуються важкі бої у районі Опитного Озерянівки. Не вщухає протистояння українців та росіян на околицях Бахмута. Ситуація складна, але наші захисники тримаються. Бахмут продовжує бути під Збройними силами України, під нашим контролем. Я переконаний, буде. Тому ворожі пропаганді, яка кожен день намагається вас демотивувати і дезінформувати, не вірте. Вірте офіційним джерелам. Запасайтесь, друзі, силами, терпінням, тому що наступний час для нас усіх буде вирішальним. Саме тут, саме на Донецькому напрямку. Сили оборони продовжують звільняти Донеччину від російського загарбника. На деокупованій території люди вчаться облаштовувати своє життя у нових реаліях, без світла та опалення. І пильно дивитися собі під ноги. Адже освободітелі нашпигували українську землю своїм старим, проте вкрай небезпечним залізячам. Від нього в першу чергу страждають діти. У деокупованому стелищі Ярова троє хлопчиків знайшли російський боєприпас. Гра закінчилася пораненням 9-річного Владислава. Ну, от для танка вирішили. Я підпалила його. Хотіли подивитися, як він взривається. Ну, успіх відбігти. І побігли в амбулаторію. Мені обработали сам. Все, давай, виздоровлюй. Пока. Вгамовувати дитячу цікавість доводиться правоохоронцям. На території звільненої Лиманської громади мешкає понад 400 підлітків. З профілактичним візитом щодо небезпеки боєприпасів поліцейські завітали до кожного. У вас тут були прильоти рядом з домом? Звісно. От, в погрібі сиділи. Нашу вулицю іменно. Ну, як сказати, я б не сказала, що часто, ну було. От був прильот, от прильот, сарай розбомбило. Мого мужа убило осколком. Не дай Бог повторити. Так що бережіть кордони. Не припиняють ЗСУ бити ворога і на Луганському напрямку. Та росіяни продовжують лізти, наче таргани. Окупанти переміщують підрозділи з Херсонщини на Луганщину. За наявною інформацією Генштабу, в Новайдарі зафіксовано переміщення окремих підрозділів російських окупаційних військ з Херсонського напрямку. Область вже завалена рашистськими трупами, отже буде ще більше. Тим часом на Росії паніка. Нові мобілізовані нарешті починають здогадуватися, що повернутися додому з України в них мало шансів. Наприклад, у своєму відеозверненні мобілізовані з Томська ниють та скаржаться. От ми з 26-го числа тут знаходимося, нам офіцери врали в лицо, що ми тероборона. Ми штурмовики, ми не тероборона, а нас зараз тільки об цьому. Нам врали. Не видели. Автомата не держали. Автомата не держали две недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты. Сказали, гранат нету. Не дали даже автобус назад. Мы пешком с полигона пришли сюда. 10 километров. Назад. 10 километров. Оттуда пришли сюда. Как потом офицерами воевать. Та наші захисники спиняють цю навалу, лише просять цивільних не забувати, якою ціною доводиться виборювати свободу. Що б ти сказав українцям, які зараз переживають через те, що відключають електрику, воду? Так, пускай сюди йдуть в окоп, де світ є, круглосуточно все є. Тут комфортно, ось. Да. З вірою у Збройні Сили України та нашу перемогу Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».